Україні запроваджено карантин у зв'язку з загрозою поширення коронавірусу. Таке рішення прийняли вчора на засіданні уряду, як повідомив на брифінгу прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Місцевим органам влади пропонують на 3 тижні припинити навчання у школах, університетах і дитсадках. Крім того, заборонити проведення масових заходів, у яких запланована участь більше 200 осіб. Як розповіла Суспільному заступниця міського голови Рівного Галина Кульчинська, конкретні рішення про закриття навчальних закладів та обмеження масових заходів будуть приймати відповідно до рекомендацій урядовців. Сьогодні на 8:30 ранку заплановане засідання міської комісії з надзвичайних ситуацій, де буде прийнято відповідне рішення. Є речі, які ми можемо обмежувати, тобто це зібрання, організовані зібрання людей, ми можемо обмежувати і ми це зробили. Стихійні зібрання людей – це вже питання, повторюю і наголошу, особистої відповідальності і самоорганізації людей. Тобто ми з вами всі розуміємо, що коли зараз є інфекція, треба користуватись масками, треба дотримуватись певної відстані, треба виконувати певні правила особистої гігієни. Якщо є рішення київське про те, що карантин до 3 квітня, це буде карантин до 3 квітня, і це буде стосуватися всіх закладів освіти, які знаходяться на території міста Рівного. Що стосується дошкільних закладів, подивимося, як це прописано в Кабміні, як це прописано в київській ситуації, і будемо приймати рішення. Ще проекту рішення немає. Очевидно, що будуть відмінені, так як це є в рішенні Кабінету міністрів про обмежувальні заходи, всі заходи спортивного характеру, культурологічного характеру, тобто концерти і, відповідно, спортивні змагання. Студенти-іноземці декламували вірші Тараса Шевченка як своїми рідними мовами, так і українською. Шевченківські читання у Національному університеті водного господарства та природокористування проводять 5-й рік поспіль. Цьогоріч вірші декламували 1,5 десятка студентів з різних країн. Загалом, за словами директора Центру міжнародного співробітництва та освіти НУВГП Ігоря Тимощука, нині у закладі навчається понад 200 іноземних студентів. Sobre un cerro que domine toda mi Ucrania querida, que inmensos campos se vean, y al de Dnieper con sus colinas, que se le vea y que se le oiga. Називається «Не женіся на багато». Було цікаво, перший раз я читав його. Я не знаю, така енергія. Він був дуже хороший, дуже відомий поет, автор. Це для історії України дуже, дуже важко, дуже важко. Я шукаю на інтернет. Є багато вже перекладати до китайської мови. І я шукаю це круто, але не дуже розуміла. Я думаю, можливо, історію я викидаю. Я викидаю, так. Історію я не в Україні. Можливо, мені ще треба вчити Україні історію і все, я буду краще розумію. Готуємо фахівців для багатьох країн світу, більше ніж 25 країн світу. І, відповідно, іноземні громадяни приїздять до нас в країну, і ми маємо представити наші традиції, наші почуття, нашу історію, нашу культуру для них, для того, щоб коли вони отримають освіту, виконують всі свої наукові завдання і вернуться в свою країну, вони могли згадувати Україну і пропагандувати її як можна краще. Факсимільну копію рукописного Реймського Євангелія, яке ще називають Біблією Анни Ярославни, презентували у культурно-археологічному центрі Пересопниця. Євангеліє має тираж 150 примірників. Книгу видрукували у київському видавництві «Горобець» в рамках проєкту «Повертаємо в Україну культурну спадщину». За 10 років видавці відтворили точні копії 6 середньовічних книг, написаних в Україні, але з різних причин вивезених за її межі. Реймське Євангеліє зберігається у Франції, в бібліотеці імені Дейла Карнегі. Туди, ймовірно, воно потрапило з весільним посагом доньки Ярослава Мудрого Анни, припускає директорка видавництва Ганна Горобець.
З дочкою прощається практично назавжди. Ну що він міг їй дати в дорогу? Ну, звичайно, він дав їй оберіг, і побажав, щоб воно її берегло і захищало в далекій варварській країні Франції. Тому ми віримо, що це все-таки привезла Анна. Ми повертаємо рукописні книги, які створені на теренах України і Русі, на теренах Волині. Але зараз вони знаходяться в бібліотеках Європи, можна сказати, що в бібліотеках світу, тому що наші книги є не тільки в Європі, вони є в Америці, є в Аргентині, є в Ватикані. Вони розпорошились, пішли з України різними шляхами. І дуже хотілося, щоб вони прийшли додому назад, повернулися додому в Україну. Віденський октоях, потім іде у нас Римський Євангелій, це вже два, Лаврішевське – три, потім іде Луцький Псалтир – чотири. Після того йде Хомське Євангеліє, це вже є 5. Плюс у нас є Луцьке Євангеліє 6 і Пересопницьке Євангеліє 7. Тобто, власне, 7? 7 у нас є в факсимільних виданнях рукописних книг, які мають тотожнення до України. Рівнянка Юлія Карпець стала третьою на міс Європа Континенталь. Фінал конкурсу краси, де брали участь 25 дівчат, пройшов у Лівані 10 березня. 19-річна дівчина виборола титул другої віце-міс. Зазначимо, що учасниці міс Європа Континенталь були представниці України, Туреччини, Білорусі, Кіпру, Франції, Італії, Греції, Казахстану, Нідерландів та Росії. Юлія Карпець – професійна модель рівненського агентства «Панна».